Вітаємо вас, шановні телеглядачі. В ефірі телеканалу «Поділля Центр» ви дивитесь програму «Сцена», програму, в якій ми говоримо про цікаві і актуальні проблеми життя нашого міста, області, держави. Сьогодні ми поговоримо про те, що надзвичайно боліло і болить, і будемо про це ще говорити і не раз, тому що ми звикли бути сильними, швидкими, потужними, але, на жаль, реалії показують, що це не зовсім так. Ми будемо говорити про підсумки Олімпіади в Ріо-де-Жанейро, власне, точніше, не про підсумки, а про те, що відбувається не так, щоб наші олімпійці ставали чемпіонами. І для вас програму, як завжди, ведуть Володимир Гординський та Андрій Мацейко. Що ж, вітаю всіх глядачів каналу «Поділля Центр» в ефірі ток-шоу «Сцена». Отже, сьогодні будемо говорити, ну, так якось тему ми так назвали, може, трошечки жорсткувато, я б сказав, чому Україна перестає бути олімпійською державою. Ось, допомагати нам у цьому говорити сьогодні наші запрошені експерти – це Сергій Заєць, виконуючий обов'язки начальника управління молоді та спорту Хмельницької облдержадміністрації, Юрій Краснюк, голова обласного відділення Національного олімпійського комітету України Хмельницької області, Алла Соловей, спортивний лікар, та Михайло Мицьоха, заслужений тренер України і головний тренер чоловічої збірної України з важкої атлетики. Але перед тим, як перейти якраз до запитань до вас, все ж таки, знаєте, дуже багато говорять, що ця Олімпіада для України провальна. А я кажу, що ну навпаки, я приємно здивований навіть тими результатами, які були. Чому? Тому що я непогано орієнтуюся, в яких умовах готувалися спортсмени. І тому те, що вони здобули на Олімпіаді в Ріо, я вважаю, що це ну просто молодці, і їм треба подякувати. І сьогодні в нас тут присутні двоє цих, я б назвав би чемпіонів, так, це Павло Алтухов, який хоч і не здобув нагороди, але посів п'яте місце, можливо, буде четвертим, так, тому що там є моменти, що можуть дискваліфікувати одного спортсмена, який приїхав вище, ніж Павло. І Дмитро Янчук, який все ж таки привіз з собою нагороду з Ріо, це бронзова нагорода, яку він здобув разом з Тарасом Міщуком зі Львова, так, якщо я не помиляюсь. Ну, я бачу, Андрій хоче щось, мабуть, почути від хлопців. Як вам взагалі от Олімпіада в Ріо, як ви готувалися, можливо, коротенько, чи були у вас от ті умови, які для вас були створені в Україні, чи сприяли вони здобуттю цих нагород, чи все ж таки ви десь перепригнули умови, маю на увазі? Ну, якщо говорити про умови, за рік Олімпіади це були умови там, де ми хотіли, там, де ми проводили збори. Але все одно, якби ми приїжджали на збори, наприклад, куди ми хотіли, це були за свій рахунок, а потім ці гроші нам перераховували. Ну, все одно, тратити свою зарплату, яку тобі дають на місяць, ти тратиш на приїзд на збор, заплатити за готель, за проживання, за харчування, за спортивне харчування, це за свій кошт, а потім тобі віддають. Просто, ну, для нашої країни це, напевно, вже якби заклалося, що ти приїхав за свої, потім тобі віддали. Ну, не буває нас наперед такого. Але умови, сказати, що де хотіли, там і нам проводили. Весь рік ми були в Турції, три збори зробили, але два збори ми жили, я з Тарасом Міщуком жили в трьохзвіздочному готелі, коли вся команда жила в п'ятизвіздочному готелі. Не знаю, чому так було, але потім на останній збор нас перевели в п'ятизвіздочний готелі. Ну, а так сказати про Ріо, що готувалися надії про Олімпійські ігри, а вже коли на Олімпійських іграх почали думати про нагороди, як ну, якщо думаєш про нагороду, вона може не здійснитися. Потрібно настроїтись на гонку, на боротьбу, а потім вже все покаже. Я навіть можу, по-перше, поправити слова Дмитра, тому що збори там, де хотіли. Я не думаю, що Дмитро хотів жити в гіршому готелі, ніж вся команда. І навіть так, я планував також збори в інших місцях. І коли ти приходиш, кажеш, я хочу їхати на збір туди, і тобі у відповідь кажуть, ти не можеш туди поїхати, тому що ти один, ми тебе одного туди не будемо відправляти. Що це значить? Тобто це значить, що вже мені не надають належних умов. І навіть так, ми приїжджаємо на зборах, у нас немає ні лікаря, ні масажиста, ні фармакологічного забезпечення. Тобто навіть да, якщо ми з собою можемо певні медикаменти, препарати, і, там, вітаміни і так далі, це все закупити за свої кошти, на які це, ну, і це витрачається немаленькі кошти, і привезти з собою. То ти не будеш вести з собою лікаря і так само масажиста, і вже не кажучи про дієтолога, психолога, біохіміка, про це вже взагалі навіть не говориться. А ці всі умови мають бути, це все складова результату. Ми всі показали себе, наскільки могли, проявили і зробили все, що могли. І якби, я думаю, що ми заслуговуємо поваги.
Це навіть сперечатися цим, я думаю, ніхто не буде. Сергій Володимирович, перше запитання до вас. Все ж таки, от чому от ми стаємо якоюсь, ну, ми звикли до того, що дуже багато нагород проводять українці з Олімпіад, так? Ця Олімпіада була, якщо не помиляюсь, антирекордною для України. Здобули ми не так багато нагород, як хотілося б. В Хмельницькій області є умови для, все ж таки, підростаючого покоління, для майбутніх олімпійців? Ну, я хотів би сказати, порівняно з Україною, наша область не дотягнула всього одного призового місця до українських нагород. Я говорю про те, що якщо в Україні 11 медалей, то в нашій області 10 призових місць. Це одне третє, одне п'яте, от важкі атлетці п'яте, шосте. Також борці наші принесли 2 одинадцятих і 4 в нас, два ще місця у нас четвертих, і бег в нас зайняло 12 місце. Так що я хотів би нашим спортсменам виразити велику вдячність, що вони незалежно від умов, незалежно від фінансування, вони працюють і добуваються результату. Так як зараз у нас трішечки наладилось фінансування, що в нас вже виходить хоч і за свої кошти, але постійно кошти вертаються. От. Тому що такі закони, і тут ми нічого не зробимо, це на рівні держави. І мені кажеться, що держава в першу чергу повинна цим опікуватися. Стосовно нашої влади, так в нас і премії надаються, і стипендії, і, як ви знаєте, грошові нагороди були перед в кінці 15-го року всім претендентам надані були належні умови. Ми вже про це говорили в попередній передачі. Ну, все-таки держава має за це піклуватися, також як це цей наш стадіон, який зараз у нас є. Громадяни України, мешканці, там, хто можна назвати, народ, дякує спортсменам, розуміє, тому що чим більше зараз відкривається цікавих моментів, тим більше вони цінують їхні зусилля і спроби, коли не завдяки, а всупереч, як би там хто не говорив, здобували нагороди і взагалі виступали навіть. Тобто це тому, що це обличчя держави. І якщо от ми скільки в порівнянні Угорщина зайняла, правда, вона гірше виступила, ніж в Лондоні. Здобула тільки 8 золотих медалей, а в Угорщині, а в Лондоні було лише теж 8, але менше нагород, ніж загалом. До речі, дуже цікавий прогрес зробила Греція. Це так для статистики. В Ріо-де-Жанейро 26 місце, а в Лондоні 75. Приблизно зараз, судячи, беручи таку статистику, хтось піднявся на 2-3 позиції, хтось опустився. Ми можемо говорити про величезну конкуренцію зараз спортивну. І якщо держава не буде докладати зусиль, ми є загроза, що ми ще будемо опускатися, тому що наші сусіди, поляки, угорці, чехи, країни Середньої Азії, Узбекистан, Таджикистан вкладають величезні кошти. Зокрема, ці кошти йдуть на те, щоб перекуповувати наших спортсменів. А пане Юрію, яка роль Національного олімпійського комітету? Тому що олімпійський рух – це не тільки Олімпіада, це не тільки здобуття нагород, це просування цих ідей в суспільстві. Мені здається, що якби громадяни усвідомили, що таке олімпійський рух, вони більше би все-таки підштовхнули ту саму владу, тому що є активісти, збирають кошти для тварин, для війни, це святе. А підтримати, тупнути ногою, що камон, товариство, хлопці збираються захищати честь держави, а ніхто нічого навіть не збирається робити. Вони стісняються говорити. Ви знаєте, Національний олімпійський комітет – це громадська, така сама громадська організація. І, в принципі, це Національний олімпійський комітет виставляє команду на Олімпійські ігри. От, яка роль, ну, в першу чергу, роль, наприклад, це популяризація олімпійського спорту, це пропаганда руху, здорового образу життя. Але останнім часом, оце на мою суб'єктивну думку, чому трошки, я не можу сказати, що ця Олімпіада провальна, але на мою суб'єктивну думку, що, чого так стається, що все далі і далі ми від, скажімо так, від показників хороших. Це, по-перше, це підміна поняття здоров'я нації. Коли це перейшло з галузі фізичної культури і спорту в галузь медицини. Тобто, коли йде під гаслом здоров'я нації, йде закупка ліків, шприців, а не будування спортивних майданчиків. Ви подивіться, зараз колись було, ну,
різні нормативи для школи, для навіть в дитячих садках займалися. Зараз це відмінили. Відмінили уроки в школах загальних. Як? Вони не відмінили уроки, але оцінку не ставлять. Все, вже нема мотивації дитини йти на цей урок фізкультури. Але ми добре бачимо, скажімо, причину. От, яка причина? Як то ми наблюдали Олімпіаду, і кожного дня по Першому каналу нам показували. Все дуже просто. Печія, Печаївський. Ви це... хоч тут не рекламуєте? Ні, я не рекламую, якраз це антиреклама. Це і є той момент, де кому вигідно, щоб наша нація була... Чесно, як телевізійний, скажу вам, вони без цієї допомоги просто не змогли би показувати. Не показувати. А чого ж вони не будують площадки фармацевтики? Ну, національна телекомпанія цим не займається. Так, вона не займається. Я просто кажу, причина. Нас привчають, що треба їсти нездорову пішу, а потім пользуватися ліками. Що гармонія – це не в занятті фізкофізичної культури, а в прийняття для желудок ліків. Оце і є причина. Дуже ще хорошо, от зараз в експорті на сайті Сергій Назарович зробив попередні підсумки. Якщо хто бажає, може зайти почитати. Ну, ви якраз згадали про фізичний розвиток дітей. У нас дуже багато апелюють, що хвороби, спадковість, екологія. Тому діти не можуть займатися спортом, не можуть займатися фізкультурою. Ну, пані Алла, ви як спортивний лікар маєте певним досвідом бачите і можете якось зробити певний висновок, чи насправді це так? Хочу продовжити думку свого колеги, що дійсно відбулася якась заміна, підміна понять. Тому що зараз нас дорослі, коли купують спортивний костюм? Не тоді, коли вирішили займатися спортом, а коли лягають в лікарню. Або на свадьбу. Заміна понять дійсно є. 30-31 місце чи досягнення це для України, якщо в 96-му році було 9-те місце. Ну, в принципі, в Польщі, там уже я чуть помилюся, 33-те, Грузія 38-те, Білорусія 36-те. Ну, так, ми десь якось і в цьому районі, але давайте не будемо забувати, що ми маємо такі передові місця. Перше місце за рівнем дитячого алкоголізму в світі. Перше місце за рівнем поширення ВІЛу і СНІДу в Європі і в Азії серед населення. Перше місце серед вагітних хворих на СНІД. Перше місце за темпом старіння людей. Якщо в 2010 році прогнозували, що ми там певних показників сягнемо в 50-х роках, то вже зараз по прогнозах в 2030-х роках ми будемо найбільш старою нацією. Третє місце за темпами вимирання людей. Да, п'яте місце за темпами еміграції, 15. То вже можна тут вже червоне забрати, тільки чорне лишити. Давайте ми на цих місцях поставимо крапку. Викрім того, що лікар спортивний, я знаю, вищий громадський активіст, волонтер. Скажіть, будь ласка, чому батьки свідомо відмовляються від того, щоб їх діти були здоровими? Я не можу сказати, що батьки свідомо відмовляються. По-перше, в нас і немає такої широкої пропаганди. Багато батьків і не знають, куди можна дітей повести. На жаль, проводиться не відбір в спортивні школи, а набір в спортивні школи. І для кожного виду спорту в нас є певні якісь такі вимоги. От, наприклад, в боксі за 5,5 років має бути майстер спорту. Ну так, як для прикладу кажу. От, якщо аналізую я взагалі по кількості дітей, які набираються, по-перше, дуже велика плинність. Кожного року я там завела 3 тисячі карточок, на слідуючий рік 10% в мене залишилося і заводимо нові. Плинність дуже велика, раз. По-друге, досягнення результатів дійсно, от пройшло тих 5,5 роки, а досягнень-то нема. Чи неправильний відбір-набір ведеться, чи неправильна йде підготовка, ну що, в чомусь воно є. Погодьтеся, що зараз спорт вищих досягнень, да, той самий Олімпійський, Олімпіад, це все ж таки це ще битва фармакології. Так. Те, чого в нас немає грошей, там вітамінізація спортсменів, те, що, на що не вистачає. Це різні напрямки. Спорт і фізкультура для людей і спорт вищих досягнень – це зовсім інші речі. Все-таки, на мою думку, що чемпіони з'являються там, де масово є заняття спортом. Це ти показував, колись показувало НДР. Це зараз Андрій, показує, в сучасному світі не там з'являється чемпіон. Це зараз показує чемпіон. Китай, і фармакологія з'являється. Ти можеш тоді, бути здоровий, як не хочу виражатися, як хто, але ти нічого не досягнеш. Будь ласка, ваша думка. Шановні спортсмени, шановні тренери, шановні хмельничани, від імені Федерації важкої атлетики, від усіх спортсменів хочу сказати велике спасибі, що ми знаходимося на цій передачі, що нам організували цю передачу. Хочу побажати всім хмельничанам, рідним і близьким,
здоров'я, щастя, щоб вони крепкі були, щоб дожили до правнуків, праправнуків, женити, хрестити, щоб в них все було гаразд. Декілька слів хочу сказати про Олімпійські ігри. Так, в 2014 році не було ні одної ліцензії по тяжкій атлетиці. Але ми прийшли благодаря Герезі Олександру Володимировичу, це президент Федерації тяжкої атлетики України, і засновники спортивного клубу «Епіцентр» Галина Федорівна, кандидат економічних наук. Вони зробили все для того, щоб ці ліцензії були, і ми їх завоювали. І ми в 2015 році завоювали 4 ліцензії. 4 ліцензії, ну так вийшло, що Пелющенко, який виступав за Хмельницький, не вистачило нас не то, що там, ну, чого-то такого, а все було необхідне. Ми готувалися в Кам'янець-Подільському, там є і кафе, там є і готель, там є і 2 зала, де зали, що немає в Європі і в світі таких, 2 зали, я маю в виду тяжкоатлетичні. І також ви знаєте, що благодаря їм вони зробили спортивний зал ФОК в Хмельницькому, де теж на 17 помостів є зал качунів. І дійсно, я не пам'ятаю за 50 років спортивної кар'єри, не бачив, щоб що-то строїв, хто-то строїв. Герега підняв Хмельницьку область на уровень і спас не тільки важку атлетику на Хмельниччині, а й в Україні. І так само вільна боротьба, бокс, пауерліфтінг. Це його види спорту, де він їх підіймає. І що я хочу сказати? Пелющенко просто не вистачило часу, щоб виграти ці Олімпійські ігри. Це молодий хлопець, 20 років. І, звісно, я вижав все з нього, щоб він показав високий результат. Він зайняв 5-те місце, зробив 175 кілограмів рибку до 85 кілограмів і 210 кілограмів поштовху. Це великий результат, і ми розчитували, що там буде в призах з 1-го по 3-те місце. Ну, не там воно було. Так само Чумак, де виступав за Хмельницьку область, в ваговій категорії 94 кілограма. Да, ми пустили його не на 4-те місце, а на 3-те. І так він зробив тягу, поштовху. Заболів, ну що зробити? Це життя. Говорить, заболів, ну я говорю, ти ж взрослий хлопець, должен був якось, щоб не заболіти. Так само Гоза, 96-го року, це не наш, Львівська область, ми взяли його для просмотру, він став 9-м. Ну, він приїхав з чемпіонату світу, поки не тренувався, бо місяць назад, і ми його готували. Якщо б ми були, знали, що Чумак так, не дуже важливо виступить, звісно, ми б його готували, не пускали б на чемпіонат міра молодіжний, а готували на взрослих. І там вийшло Шемечко, був запасний, і Зайцев. Зайцев за неділю травмувався. Тисячу раз ногу ставив так, а це поставив так. І надрив зв'язки. І вийшло, що в запасі був у нас Шемечко, був Конотоп молодий, 96-го року, і був Тагіров. Ну, так зробили, не знаю, хто там зробив, хай зараз розбираються, але хочуть мене винним зробити. Коли я подав 7 чоловік за зборну, да, должны, хто випадає, йти. Шемечко. Ну, Шемечко со збора уїхав з Кам'янця. Каже, я не попадаю, я 5-й. І уїхав, був в конче заспо. Після конче заспо він вже не був на зборі. Він не тренувався. А другого запасного не включили. І, звісно, Шемечко був не готовий, і його послали на Олімпійські ігри. І яким чином він там говорив, що я буду в призах, а зайняв передпоследнє місце. І, звісно, я думаю, що обіжатись важкоатлетам нема на кого. Важкоатлетів якраз от умови, як на мене, мабуть, найкраще. Так. Ну, я говорю, Пелющенко виступив, ну, вижати не можна було, що. Виступив так і так. Ну, брали допінг-контроль, щоб ви знали. Китайця не брали, віранця не брали, румена не брали. Взяли у Пелющенка і взяли там, хто там, п'ятий, що, і Казахстан. От вам і вся. Вже політика. Це ну, вже, треба знати, що до нас особливе такий, ставлення. Вже не такий спорт, а зависи. Там є Міжнародна Олімпійська Федерація, да? І іменно вибирає то. А я вважаю, що перше по третє місце повинні брати допінг-контроль. Оце буде справедливо. А там беріть п'яте, восьме, десяте. Ну, ми ці проблеми, на правильно, жаль, не вирішимо. Їх ніколи, бо в нас нема грошей, нема нічого, там все куплено. Коли я сидів з фахівцем і йшла художественна гімнастика, і виступала наша дівчинина, да, яка оця буде першою. А сидить коло мене, говорить, не буде. Буде росіянка перша, росіянка друга, а наша може бути третя. І воно так і було. Там все вже знають, хто як виступ. Давайте повернемося таки до Хмельниччини, до підготовки
все-таки до масового спорту. У нас тепер я давайте я ще скажу. На Хмельниччині, да, о, дивіться, відкрився ФОК, і в нас зараз 1 вересня, да, десь до 500-600 діток. Діток приходить на тренування, не тільки тяжелу атлетику, а ФП. І теніс великий, і все. У нас була одна програма, коли трішечки пан Юрій, тобі, здається, казав, от у нас чомусь почали більше приділяти увагу на олімпійські види спорту. Да? Головне, щоб дитина займалася. А результат дитина нікуди не росте. Так, да, вона чемпіон Європи там серед Молдавії, України, Росії, Азербайджану, ну ще щось такого. А олімпійців не ростуть. Не тому, що вони нагороди, а тому, щоб була можливість оцей вибір. Да? Ми там тільки вибрали тільки 3 ліцензії, тільки 4, тому що не представляють. Нема, держава не може виставити людей, тому що немає цього загалу. В цьому плані, що робити, наприклад, в нашій області. А тепер я скажу ще одне. Цей же Пилюченко в цьому році став чемпіоном Європи. Да? І що йому дали? Місце 10 сотих. Якщо раніше давали машину, я пам'ятаю, при Совєтському Союзі, да? Давали машину, давали квартиру. Ж 10 соток дали. Є багато спортсменів, які взагалі нічого не дали. Шановне товариство, давайте все-таки. Тут сидять тренера, спортсмени, ветерани спорту, які колись бачили, як це було. Попри великі теж відсутність коштів, як воно відбувалося? Що можна сьогодні робити? Ми повинні зараз сказати, да, ми рухаємось вперед. Чи ми сказати, опустити руки, похилити голову, да, все, провалилося, все закінчилося. І ми рухаємось назад. Я скажу одно, що є багато багатих людей, да? Їх треба підключати адміністрації, городським, тому що вони того щось требують від государства, від губернатора. І якщо він, губернатор, щось дає, то должен сказати, візьміть 2 гребця. А що таке? Скільки в Україні цих спортсменів високого класу? 200 чоловік. Не буде так. Потрібен закон про спонсорство і меценатство. Якщо тільки запрацюють нормальні закони в нашій країні, зразу почнуть працювати і меценати, і спонсори, зразу появляться люди, які дійсно будуть допомагати спорту. Крім того, все ж таки ми не стоїмо на місці. Он Віктор Денисович розкаже, ми зараз будуємо стадіон. Зараз маємо положити покриття на стадіон. Місто зараз дуже багато допомагає. Місто зараз будує спортивні майданчики. І таким чином, я думаю, що все рівно ми прорвемося з цього. Зусиллями влади і зусиллями меценатів, воно повинно прийти, хоч і держава не дбається і не піклується. Ні, ми тільки що, ну, вже давненько говорили за от національні олімпійські комітети. В нашій області також є, ну, олімпійський комітет. Просто мені цікаво, яка його функція. От, да, займається пропагандою спорту, круто, проводять ці спортивні свята для дітей, для всіх. Але мені здається, головна функція олімпійського комітету – це олімпійці. В нашому місті це 4 людини. Що, не знаю, Олімпійський комітет за весь цей час зробив для цих 4 людей? Отак взяти. Це питання я хотів знати. Обласне відділення Національного Олімпійського комітету, взагалі це громадська організація. Ми працюємо абсолютно без зарплат. У нас немає взагалі коштів, щоб чимось вам допомогти. Що ми могли допомогти цього року? Це Грищун там сприяли купити весло. Скільки років назад через Олімпійський комітет, у нас був другий голова, купили лодку вам. От. Коли є кошти у нас на заходи, як от федераціям, є заходи. Основна наша задача – це пропаганда. Ми не можемо олімпійцям. Що ми можемо зробити? Це надати листа обласну державну адміністрацію, міську, що ми зробили, щоб надали квартири вам і всім олімпійцям, ми подали листи, щоб передбачили кошти. Оце те, що ми можемо зробити. У нас нема коштів, ми кажемо, ми без зарплат працюємо. Це громадська організація. Можете тільки попросити. Так, да, ми тільки можемо попросити для вас. Я так розумію, Віктор Флентін хоче щось додати, будь ласка. Так, я перший заступник відділення Національного олімпійського комітету. Хочу сказати наступне. Через 2 роки відбудеться зимові олімпійські ігри П'єнчангу. Національний олімпійський комітет вже виділив стипендії в розмірі 7,5 тисяч, яка буде виплачуватися з листопада цього року до початку цих зимових олімпійських ігор, куди війшло певна кількість кандидатів, які прийматимуть туди участь. І туди війшла, до речі, і хмельничанка Оля Полюк, яка виступає фрістайли. Щось подібне було, будемо говорити, і перед Олімпіадою 2016 року, де було виплачено така ж сума 7,5 тисяч щомісячно Національним олімпійським комітетом, 70 стипендій елітній групі.
Тобто, якщо взяти по нашій області, туди була включена Ірина Кінзецька, ви знаєте, вона на попередніх іграх була п'ята, вона не попала на Олімпіаду, але таким чином Національний олімпійський комітет підтримав. Наступне. Більше 80 мільйонів було виділено Національним олімпійським комітетом, федераціям за останні 4 роки. Якщо взяти останній контракт, який був заключений з китайською фірмою ПІК до 2020 року, то всі олімпійські команди, а це і юнацькі олімпійські ігри, і зимові олімпійські, і літні олімпійські ігри, вже заключені, це безкоштовно, одівається наша олімпійська збірна. Якщо ви знаєте, от ви зараз виступили, то Олімпійський комітет Бубка додатково передбачив виплату олімпійцям, які стали призерами на цих іграх. За перше місце, пам'ятаю, 300 тисяч гривнів, за друге 200, за третє не пам'ятаю, яку суму. Тобто Національний олімпійський комітет, той, що в Києві знаходиться, він бере на себе функцію забезпечення матеріальною стороною. Нам виділяється більше пропаганда, залучення дітей масового спорту і проведення в честь тих же олімпійців. Ми проводимо 4 потужних, будемо говорити, змагання всеукраїнського масштабу. Громадська організація все ж таки. Так, дякую. Михайло Маркович, щось ну, що я хочу сказати. Ви подивіться, які зарплати молодих тренерів. Пощі їх, я посчитав, по важкій атлетиці, їх пощі немає. Десь на... Тренерів немає чи зарплати да, немає? Ні, тренерів. Тому що десь 300 чоловік тренерів, 350, да? І з них може 100 набереться молодих. А останні всі пенсіонери такі, як я, вже не живуть такі. А вони ще тренують, бо їм нема куди діватися. Я думаю, треба з цього почати, що кінчив інститут, треба якусь зарплату давати. А дадуть 1200 гривень, і що, ти прокормиш сім'ю, якщо ти маєш дитину і жінку, і ще бабцю там, чи дідушку. І, звісно, треба підіймати іменно зарплату молодим тренерам. Треба підіймати питання про молодих тренерів. І ще один момент. Це, от, здається, про Угорщину писав один фахівець. Вони не кинулися фінансувати всі види спорту. Вони виділили ключові, в яких вони могли привезти медалі. Наприклад, бокс, дзюдо, важка атлетика. У нас сконцентровано зазвичай на ігрових видах спорту, які вже ми давно не були представлені на Олімпіаді. Просто не... Ну, десь зрозуміло, чому причини, але фінансування надзвичайно. Андрій, на яких ігрових спортах? Нема Турчина і взагалі нема, фінансування немає ні, ніякого. М'яча. Ну, от менше ти... з тим, ну, тоді треба це робити фіксовано. Я не знаю, може спортсмени зі мною можуть не погодитися, фахівці не погодяться, але інакше ми, як кажуть, не вийдемо нікуди. Ми знайшли людину, яка допомагає важкоатлетам, окей? Тоді шукати десь, фікусувати на боксі чи ще десь на якомусь. Я можу помилятися, але все-таки деякі держави вибирають цей шлях. Суб'єктивна думка моя, що в першу чергу це мають фінансуватися олімпійські види спорту. І є я скажу, такі ну, неолімпійські види спорту, які ну, пріоритетні. А інші, от я ж кажу, є, у нас дуже багато видів спорту. Це, розумієте, от як до батьків хочете звернутися, які ведуть на ці види спорту. Якщо дитина просто хоче вбити час, щоб не бути на вулиці, то хай йде. Якщо дитина мріє про спортивне майбутнє, в неї нема спортивного майбутнього в цих видів спорту. Тому що це взагалі, це не спорт. І, до речі, що касається вашого Поділля Центр, ви пропагандуєте що? У нас є Самсон Право, і є пауерліфтинг, а де в нас Національний олімпійський комітет, який має пропагувати? Скільки не раз мене зверталися, Віктор Володимирович, дайте інформацію, ми дамо вам інформацію. От є Віктор Володимирович, який от і до розкаже, де хмельничанин був сьогодні, вчора, любий. На що виступив? Ні, у нас йде бодібілдинг і Самсон Право. Людина приведе на Самсон Право, вона там стане чемпіоном світу через 9 місяців, а потім цей чемпіон світу державі не потрібен. Я не чув привітання президента з чемпіонатом світу по Самсон Право. Ну, ми завжди щасливі, коли нас критикують. Хоча нам є що сказати у відповідь, але менше думаю, будь-якому чемпіону світу насправді байдуже, привітає його президент чи особливо не привітає. Особливо батькам. Неважливо, в якому
виді спорту. Головне, щоб умови були, щоб все було нормально. Чемпіон світу інституту він не потрібен. Я думаю, що якщо в 12-му році примерно, я не буду говорити, бо не знаю, скільки, да, було примерно 270 стран, то зараз 350 стран, розумієте, через той тяжко. Конкуренція страшна, я сказав, дуже величезна конкуренція. Якісь там індуси, да, вже займають, чемпіонами стають, всю життя були. Бразилія дуже високо піднялася. Багатирі українські, російські, оце багатирі, білоруські, а зараз подивися десь з пещери вийшов, він же багатир. Ну ні, там всі однакові, ну, будь ласка. Головне – це здоров'я. Здоров'я, коли є матеріальна база. От ми кажемо зараз, що треба, щоб допомагали як Герега. Я зараз готуюсь до Дня фізичної культури і спорту, підготував письмо. Мені просто незручно вже писати одним і тим же, хто мені 500 гривень, 200, 300 перераховує. Ну я пишу, тому що йде День фізкультурника. Це спортсмени, це тренери, це заслужені тренери, це судді, які 50-60 років тому назад піднімали те, що ми сьогодні маємо. Зараз створив вже третю організацію. Обласна організація ветеранів спорту Хмельницької області. Які вже не живуть, ще ще живі. Друга, ще одна, третя. Це благодійний фонд розвитку фізичної культури і спорту Хмельниччини. Чому я так задумав? Треба, щоб кожна громада запланувала на десь 15-20 років будівництво цих майданчиків. Хмельницьке, ви бачите, що робить? Має штучне покриття. Я на півтора місяця добиваю, щоб гроші, які прийшли на область, і місто виділило 3 мільйони, і область 6 мільйонів, щоб були задіяні, і сьогодні, я не знаю, пішли з вектора М, підприємство, яке фінансує, повинно фінансувати контракт «Строй Київ», щоб гроші перерахувати, долари перевести на Францію чи Швецію і так далі, і розпочати будівництво, закінчити будівництво реконструкції стадіону. А що таке стадіон? Стадіон, це ви розумієте, це ж це для нас, для області, це велике діло. Треба лікувальний фізкультурний диспансер. Як вони можуть тренуватися без нагляду? Це вище досягнення в спорті. І зараз буду піднімати. Я обов'язково піднімати зараз буду питання, що цю школу, яку я вів, будучи начальником відділу капремонту і нагляду, вона ще цього, до цього часу була не зведена, як медичне училище. Ну, медичне училище вже в цьому році буде зведена. А ця школа вже 10 років працює. Це по Озерній. Там повинна бути спеціалізований ліцей спортивного профілю. Так, як в останніх 12-13 цих областях. А це яка буде... Який прогрес буде у нас? Дійсно, Барбалюк Віктор Денисович, да, настроїв багато спортивних зал. І ту мою хату в «Авангарді», бо я не назву це спортивний зал. А це хата на 6 помостів. Ну, дійсно, там воспитаний полтаравський чемпіон міра, чемпіон світу і чемпіон Європи. Там же Таймазов в Барселоні був призером Олімпійських ігор, другий, і олімпійським чемпіоном атлантії. Там же Готрід був, там же Тарахтій. Багато. Не було б тієї хати і не було б і тих спортсменів. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, пане Юрію, сьогодні не вистачає у нас секцій, де діти можуть займатися? Регбі є? Як би не фінансувалися? Є. Не вистачає дітей. Вільна боротьба. Дітей не вистачає. Бокс. Як би такий був не був басейн. Помагайте пропаганду проводити. Соціальна реклама по телебаченню. Ми кричимо добре, про це. Але якщо можна, я скажу, дійсно, епіцентр чому? Найбільш наближений спортивний зал, а решту спортивних зал в залах, яких проводяться змагання. Туди прийшло 300 учасників, прийшли батьки, це спонсори цих дітей, а ще якісь глядачі, суддівська команда. Я відкриваю двері в цей зал, в мене таке враження, що я відкрила двері пекла, і звідти сотня невинних душ хоче вирватися на волю. Про яке задоволення можна говорити, адже це свято ось для вам і всіх. У нас в стране, як страну захищають фанати, так і в спорті працюють фанати-спортсмени і фанати-тренера. Це... И то, что мы имеем, это еще остатки того, что у нас было воспитано там школой советского спорта. Как бы мы ни говорили, это была школа массового спорта, ГТО сдавали все до одного. И Украина забыла, что здоровье нации, спорт, это вообще должна быть государственная программа. Кто на Олимпиаде вскочил наверх? Те страны, которые сделали спорт государственной программой. Азербайджан, Таджикистан, Киргизия.
та же Грузия, да. Исходя из этого, массовый спорт – это есть здоровье нации. Мы уже об этом говорили на прошлой программе. Тренерский штат профессионалов уже из всего этого массового спорта отбирает то, из чего он может сделать этого чемпиона. А если он не имеет первоначального материала, из кого выбрать, то, извините меня, мы берем те, которые хотят этого достичь, и кое-как из него лепим что-то. О каком-то, да, повышении уровня медалей, уровня в Олимпиаде мы можем говорить. Возьмем игровые виды спорта. В стране их просто уничтожили. Потому что игровые виды спорта, да, живет регби, потому что это, ну, вид спорта фанатиков. Есть деньги, нет денег, команда играет всегда. Беру вот даже мою ветеранскую команду, которая уже в этом году год. Вот приглашаю всех, кстати, 10 сентября на Кубок ветеранов на День физкультурника. 10 сентября на Подоле 4 города собираются, будет Кубок Украины среди ветеранов. То есть это игроки, которые прошли у меня с детства, с 11-12 лет, они выросли, у них уже дети с одного года в этой команде, уже большинству их детям там от 4 там, до 6 лет, и они все в спорте. То есть из этих детей будут любители спорта, они будут всегда. А где у нас делись те специалисты других спорта? Правильно сказал Маркович, поезжали за рубеж, плюнули на этих зарплатах заниматься спортом. Кто остался в спорте тренировать, ну тем, кому, наверное, больше по своей специальности негде пристроиться в этой жизни. А большинство тренеров ушло в бизнес или уехало за рубеж, где платят гораздо больше зарплаты. Закончи бы видов спорта. Что бы ни говорили о России, лет 10-15 назад она вела программу государственную, это меценатство. Когда меценаты получали какие-то преференции. И вы помните, когда все НХЛ кинулось играть в Россию в хоккей на льду, помните, да? То же самое было и по другим видам спорта. Где у нас сейчас игровые виды спорта? Кое-как содержит Мотор Сич гандбольную команду, есть команда. А футбол, который там миллиарды вкладывали десятилетиями, его как не было, так никогда и не будет, потому что там идеи нету. Правильно? Футбол – это окремая, да, тема. Где у нас волейбол, где у нас баскетбол? Это те команды, которые выступали когда-то на Олимпиадах. Посему, если подводить резюме, первое, если государство не будет заботиться о своей нации, то мы так же, как мы сейчас тянем это все на своих плечах, будем тянуть дальше. Мы тянем это ради любви к Украине, ради любви к спорту, любви к своим же детям, которых мы воспитываем. Вот на этом только и мы выезжаем. А у нас это вторая передача, и у нас все слова как горох в стенку идет. Поэтому я предлагаю, надо писать коллективную петицию и требовать выполнения. Вот как выборцы имеют право к депутатам писать петиции, требовать, за что мы забрали, так и мы имеем право требовать от нашего правительства, от наших выборных органов, что они делают для своей же нации. А у нас премьеры и министры соревнуются, кто больше страны вывезет денег, а не кто больше вложит в спорт. Просто ще хочеться задати одну фразу такого мудрого чоловіка, як Вінстон Черчилль, який, коли до нього підійшли, після війни сказали: пане прем'єр-міністр, нема грошей, треба скоротити видатки на культуру і на спорт. Він каже, тоді заради чого ми воювали. Я хочу якраз на завершення надати слово тим хлопцям, які якраз виступали і починали сьогодні, так? Можливо, хай свою вони думку, свою підсумують, думку. Чи все настільки насправді грустно, як ми сьогодні говорили, чи все ж таки є от в кінці тунеля світлий якийсь проблиск? Так вже тут багато казали, що ми фанати своєї справи, що так і далі буде це продовжуватись. Ну, медалі, мені кажеться, буде все менше і менше. Люди будуть уходити в інші країни. Спортивне життя спортсмена не таке велике на професійному рівні. Просто краще піти, наприклад, в Азербайджан і заробити собі на подальше життя, чим бути фанатом, патріотизмом, ну, патріотизм України. І ти будеш йти до своєї кінця кар'єри і отримати ті, ну, тільки привілегії з Олімпіади, у нас нормальні це преміальні. Але взяти за чемпіонат Європи 25 тисяч гривень, коли за неолімпійську дистанцію дають 12,5. Взяти той дронбот, вони набрали 21 медаль дронбота, їм там дадуть 20 людей в човні, і посчитайте, скільки це преміальних не буде. А прийде, наприклад, Паша з чемпіонату Європи з золотою медаллю, йому 25 тисяч гривень дають. Він на олімпійській дистанції, він поїде на Олімпіаду. Ну, так і буде, просто різниця цих премій мала, заохочення спортсмена виступати за нашу країну. Теж це просто фанати своєї справи,
взяти нашу базу. Просто я запрошую вас прийти на цей канал, вийти по цій зеленій воді, по цій рясі, водоростям. Яка дитина перевернеться на цій воді, і потім її мама ще раз пустить на цю базу вонючу, ну, воду, що дитина після цього може всякі там хвороби підхватити, якісь палички кишкові. Ну, навіть я б не пустив свою дитину в цю воду, якби, ну, тренуватися. Ну, так і далі ж буде. Це річку не чистять, нічого, але от на мою думку, що буде все гірше і гірше. Річка Плоска – це найкращий, цей, я не знаю, агітатор, щоб діти займалися веслуванням, але насправді анти така агітація. Ну, певно так. 20, Дмитро, я думаю, правий, тому що він сказав, я певно з ним погоджуюсь повністю. Тому що навіть я, да, будучи компетентним якимось батьком, свою дитину до себе на тренування не привів би. Ну, бо, перше, зали, якому ми займаємося, його нема, по суті. У нас нема умов. Так само от ми говорили, да, от про види, які пріоритетні. Я вважаю, що зараз були пріоритетні види – це тих учасників, які людей, які були на Олімпіаді. Це вважається веслування, легка атлетика і фехтування в нашій області. Тобто веслування. Три людини з одної школи. Прийдіть просто хоч раз і хоч подивіться на нашу школу. Зробіть зі мною просто одне тренування. В таких умовах. Це такий, попри ваш сум, мені хочеться від... Хоча я ставив запитання, чому ми перестаємо бути олімпійською державою, я все-таки сказав, що ми будемо олімпійською державою, не дивлячись на ваш песимізм. Хтось мусить бути оптимістом, хтось мусить бачити. Я впевнена, що на наступну олімпіаду ми всі разом з нашого відбудованого аеропорту наймемо чартерний рейс і поїдемо вболівати за наших спортсменів. От на цій приємній, такому позитивній. Після того, як нас продіагностує пані Алла. А я профінансірую. Все, шановне товариство, ми вам дякуємо. Дякуємо нашим хлопцям за те, що боролися, за те, що прийшли до нас на ефір. Вам всім, шановні, тому що справді ситуація надзвичайно важка і жахлива, як правильно сказати. Дякуємо всім. Для вас працювали Андрій Мацейко, Володимир Гординський. До зустрічі наступного. До побачення. Почаще треба працювати.